Юрій Бойко, лідер опозиційної платформи «За життя», відвідав Запорізьку область. Під час робочої поїздки ознайомився із роботою бердянського підприємства «Азмол». Ще 3 роки тому завод, який нині виробляє синтетичні мастила, був майже мертвим. Але завдяки новому власнику і українським та британським інвестиціям вдалося відновити його роботу. Юрій Бойко обурений, влада не захищає вітчизняного виробника. Предприятия, которые возродились с нуля, собственники, и она обеспечивает больше 1000 рабочих мест и достойно представляет нашу страну и внутри, и за рубежом, поставляя продукцию на экспорт. Політик наголосив, підтримувати необхідно і медиків, а особливо у складний час пандемії. Першими на допомогу лікарям Запорізького регіону прийшов місцевий бізнес та опозиційна платформа «За життя». За словами медиків, ще на початку пандемії лише завдяки такій підтримці їм вдалося закупити все необхідне. Когда ничего практически не было, выделено первая помощь, там больше 500 000 гривен для приобретения средств индивидуальной защиты. Юрій Бойко говорить, медична сфера в Україні потребує термінового збільшення фінансування, а медикам вже давно пора підвищити зарплатню. Адже податків, за рахунок яких і наповнюють бюджет, в країні достатньо і з'являються нові. Наприклад, новий податок на паї, проти якого виступає значна частина українських фермерів. Дійсно, він дуже проблемний, тому що частина фермерів «за», які працюють в білу, які платять налоги, люди, пайщики, не розуміють, чому вони повинні платити налоги. Чому з них налоги беруться, а не з того фермера, який у них взяв в оренду землю, який отримує від цього прибуток. Тому закон требує доробки, і ми будемо ставити цей питання. Юрій Бойко підкреслив, опозиційна платформа «За життя» вже розробила ряд антикризових заходів для порятунку української економіки, зниженню рівня безробіття та підвищенню соціального захисту населення, і надалі добиватиметься їх реалізації.